Сьогодні у випуску з квітами та світлинами полеглих на Майдані активістів відзначили вінничани четверту річницю Революції Гідності. Іллінецькі волонтери через соцмережі просять фінансової допомоги. Кошти збирають на ремонт швидкої, яку планують відправити на передову. У краєзнавчому музеї презентували фільм «Як ми стали добровольцями». Один із героїв стрічки з позивним «Вінниця», родом із Могилево-Подільського. Інформаційний підсумок дня у викладі кореспондентів телевізійних новин Вінниччини. Вітаю! Без промов, але з квітами та світлинами полеглих на Майдані активістів відзначили вінничани четверту річницю Революції Гідності. Саме 21 листопада 2013-го на Майдан у Києві вийшли перші протестувальники. Далі був силовий розгін студентів, масові протести та розстріл Небесної Сотні. Вінничани, які загинули на Майдані, і перші військові полеглі у зоні АТО. Вихованці Палацу дітей та юнацтва розпочинають заходи з вшанування, тримаючи в руках світлини героїв Небесної Сотні та атовців. На площі Європейській лунає гімн України, виконання військового оркестру та пам'ятні залпи у небо. У церемонії беруть участь переважно держслужбовці. Вони кладуть квіти до меморіалу Небесної Сотні. Під час розстрілів на Майдані четверо вінничан загинули. Для нас ця дата сумна. Ми пам'ятаємо всі ці дні. І шкода, шкода, і ми стоїмо, сумуємо за Небесною Сотнею, пам'ятаємо. Всіх цих хлопців, пам'ятаємо це все. Ну, ми знаємо, що буде краще. Для військових дата не тільки пам'ятна, а й знакова. Вони відзначають День десантно-штурмових військ. Я телефонував на передову хлопців у піднесеному дусі. Готові захищати наші кордони і готові йти вперед. Безумовно, сумно, але ми знаємо з досвіду, з історії, жодна країна свободу не отримувала без втрат. Закінчились заходи вшанування маршем. Нагадаємо, День Гідності та Свободи відзначається щороку 21 листопада, коли почались дві революції 2004 та 2013 років. Валерій Кузнєцов, Олександр Цихмістер, телевізійні новини Вінниччини. Вінницькі активісти на площі Небесної Сотні відтворили атмосферу майданівських днів. Містяни мали змогу скуштувати бутерброди, переглянути фото Революції Гідності, поспілкувати з її учасниками та згадати події Євромайдану. У листопаді 2013-го під час дводенного саміту Східного партнерства ЄС у Вільнюсі тодішній президент України Янукович не підписав, як планувалось раніше, угоду про асоціацію між Європейським Союзом і Україною. Саме цей факт змусив сотні українців зібратися на акції протесту. Щороку 21 листопада Україна відзначає День Гідності та Свободи. У Вінниці на Майдані Небесної Сотні цього дня активісти розгорнули міні-майдан. Багаття, гарячі напої, фотовиставка і тематична музика. Тут зібралися ті, хто відстоював єдність батьківщини у Києві, аби вкотре підтвердити – Україна єдина. Я думаю, прийду я, прийде друга людина. І ця маса людей, вони покажуть і українцям, які сидять на диванах і чекають улучшення життя, так сказати. І люди, які побачать, що від кожного з нас є участь, кожного з нас дасть результат. Серед присутніх і донничанка Ганна. Каже, 4 роки тому сама виходила на Майдан. Ці події дуже змінили кожного з нас. І саме тоді прийшло якесь розуміння того, що ми одне ціле, що ми українці, що ми маємо не сидіти вдома на роботах, а ми маємо виходити та робити майбутнє цієї країни. Відтворювали події Майдану вінницькі активісти, не порушуючи громадський порядок. Руслана Ткачук, Вадим Наумчак, телевізійні новини Вінниччини. Сьогодні до головної адмінбудівлі області ми прийшли не для того, аби поспілкуватися з чиновниками, а переглянути експозицію виставки, присвяченої Дню Гідності та Свободи. Виставка складається з трьох частин – героям слава, сила, дух, воля, а також колекції шкрябанок народного майстра Петра Пипи, на яких зображені портрети героїв Небесної Сотні, зокрема п'ятеро вінничан. Олександр Яремчук прийшов в особистих справах, втім пройти повз знайомі фото не зміг. Сам був учасником двох революцій. 18-19 почались бої на Грушевського, це
вони почались, ввечері я вже був там. Я зразу поїхав, був в правому секторі, в профспілках і вже приймав активну участь. Тематична виставка відтворює дух того часу і події, як всеукраїнські, так і вінницькі. На світлинах – місцевий Євромайдан та Вінниця під час Помаранчевої революції. Також на двох стендах представлені атрибути революції – прапори та стрічки. Відвідувачів небагато, втім байдужих світлини не залишають нікого. Тримую пам'ять таких людей, героїв, смільчаків. Молодці, що є такі люди, знайшлися і, слава Богу, що оберігають нашу Україну. Такі спогади, такі пам'ять про таких воїнів треба завжди цінити, пам'ятати і поважати. Підготували триденну тематичну експозицію до Дня Гідності працівники Краєзнавчого музею. Останнього дня роботи мобільної фотовиставки 22 листопада переглянути світлини можна буде до 15-ї години. Ольга Ціпсанова, Володимир Черніков, ТНВ. Іллінецькі волонтери через соцмережі просять фінансово посприяти у завершенні ремонту автівки, яку планують відправити на передову. Активісти зі спілки учасників АТО та ветеранів інших бойових дій вже передали дві машини швидкої у найгарячіші точки фронту. Зараз ремонтують третю. Кошти потрібні на пальне та запчастини. Дві попередні автівки були придбані коштом та за ініціативи Іллінецької громади. Волонтери та колишні бійці АТО їх відремонтували та вже відправили до підрозділів «Донбас» і 72-ї бригади. Війна продовжується на всіх фронтах, в тому числі на волонтерських. Зараз ремонтують старий УАЗ, який на фронті експлуатуватимуть як машину швидкої допомоги. Доправити її планують до захисників в Авдіївку. Ну що, хлопці, розкладаю вам автомобіля і верталися, щоб швидше додому. З перемогою і живими. Для завершення всіх ремонтних робіт волонтерам бракує 20 тисяч гривень. Тож вирішили скористатися силою інтернету та записали відеозвернення з проханням допомогти. Ремонт автомобіля знаходиться на завершальній стадії і найближчий час він буде доставлений в зону бойових дій. Існує потреба в бензині для транспортування його в зону. Хто має таку можливість, прохання допомогти бензином або коштами. Потрібно 160 літрів бензину. Активісти просять долучатися інформаційно та матеріально всіх, хто має можливість і бажання, аби у найкоротші терміни швидка вирушила на схід. Ельвіра Бондаренко, Дмитро Степанов, ТНВ. Як ми стали добровольцями? Назва стрічки про події у зоні АТО українського режисера Лариси Артюгіної. Про тих, хто вийшов із Іловайського котла і тих, хто назавжди залишився у нашій пам'яті та на екрані. Фільм про українських добровольців презентували і у Вінниці. Як ми стали добровольцями? Документальний фільм про українських патріотів. Про тих небайдужих громадян, які першими встали на захист батьківщини. Стрічка «Відповідь. Хто і чому пішов добровільно захищати Україну?» Почала методом кінодослідження і кіноспостереження шукати добровольців. Я поїхала в Нові Петрівці, куди вони повернулися і де почав формуватися батальйон «Донбас». Я почала з ними знайомитися і дружити з цим хлопцем. Так з'явився фільм про добровольців. Хто це такі? Цей фільм розкриває цю тему. В основі кінострічки є і історія про добровольця з Могилева-Подільського з позивним «Вінниця» Олександра Сарабуна. Боєць вийшов із пекла Іловайського котла. Зараз, попри інвалідність, веде активний спосіб життя. Йому ампутували одну ногу. Але не дивлячись на це, Сашко Сарабун – дуже життєрадісний, оптимістичний, класний боєць, тому що навіть із протезом він пішов знову воювати у батальйон «Донбас». Зараз займається активно спортом і представляє дуже достойну Україну вже на міжнародній арені як спортсмен. На презентацію фільму запросили представників громадських та волонтерських організацій, викладачів, молодь. Серед присутніх і боєць батальйону «Айдар» Світлана Бевс. І спочатку подій на Сході разом із чоловіком поїхала боронити цілісність нашої держави. Виникало єдине бажання захистити Україну і просто було не сила спостерігати за тим всім, чим діється біля телевізорів. І дуже велика кількість наших друзів, побратимів пішли воювати і, відповідно, ми теж прийняли таке рішення. Тоді було невідомо, що ця війна буде такою затяжною. З передової повернулися вже втрьох. Із собою додому забрали німецьку вівчарку на прізвисько Баді. Світлана працює викладачем у технічному виші. Каже, саме такі фільми виховують у молоді почуття патріотизму. Вони повинні бути саме діючим механізмом
прогресу і свідомо робити всі кроки, що стосуються захисту держави. Документальна стрічка вийшла на великі екрани не лише в Україні, а й в Європі та США. Фільм некомерційний, тож всі перегляди безкоштовні. Ольга Солдатенко, Ігор Климчук, ТНВ. Далі у випуску. Японська автомобільна компанія планує відкрити виробничі потужності в Немирові. На Вінниччині моніторять впровадження проєвропейських реформ у рамках угоди про асоціацію з ЄС. У Вінниці фіксують перші спалахи захворювання на грип та ГРВІ. Японська автомобільна компанія, яка випускатиме електрообладнання для Volkswagen, планує відкрити виробничі потужності в Немирові. Вже пройшли навчання 400 працівників, ще 100 менеджерів наберуть для адміністративної роботи. Шкідливих викидів не буде. Інвестор готовий надати соцпакет та навчати відповідний корпоративній культурі персонал. Більше 300 тисяч людей працездатного віку формують так званий сірий ринок зайнятості. Наше завдання, яке ми бачимо перед собою, створити всі умови для того, щоб дати людям робочі місця, якраз тим людям, які знаходяться в цій зоні середнього сірого ринку зайнятості. На Вінниччині моніторять впровадження проєвропейських реформ у рамках угоди про асоціацію з ЄС. Громадська організація «Європа без бар'єрів» у партнерстві з Вінницьким регіональним центром інформації «Креатив» протягом місяця перевіряли на Вінниччині хід виконання реформ у сфері міграції, безпеки документів та протидії дискримінації. У підсумку розробили низку рекомендацій для місцевої влади, аби та в свою чергу посилила контроль над здійсненням реформ. Громадська організація «Європа без бар'єрів» спільно з регіональним центром «Креатив» протягом місяця надсилала інформаційні запити до 27 районних державних адміністрацій області, виконавчих комітетів та поліції. Мета – перевірка впровадження реформ на всіх щаблях влади. Ми намагаємося подивитися, як от на рівні області, міста, району впроваджуються норми, які були прийняті в рамках цього плану. Моніторинг виявив в області низку як позитивних, так і негативних факторів. За словами головного комунікаційного менеджера проекту Павла Кравчука, за напрямом безпека документів спостерігається відсутність електронної черги та недостатнє оснащення паспортних столів відповідним обладнанням для ID-карток, що й спричинило черги за біометричними паспортами. Жаль, зчитувальних пристроїв для ID-карток немає. І коли навіть людина отримує нову картку ID, і коли вона звертається там в будь-яку установу, то, на жаль, там считати цю картку не можуть, бо немає відповідного обладнання і потрібно бігати збирати там довідку з місця проживання додавати. Серед плюсів – злагоджена робота за напрямами управління кордонами та міграцією. Втім, є недопрацювання у сфері протидії дискримінації. В області діють програми, спрямовані на протидію насильства в сім'ї та торгівлі людьми. Однак їхня ефективність неоднозначна. Погано поставлена робота багато де з боротьбою з домашнім насильством. І, наприклад, одна з найпоширеніших причин, чому не те, що не борються, не проводяться заходи, не виділяються кошти з бюджетів. Кажуть, в нас нема дискримінації, нема постраждалих, люди не приходять, не скаржаться на це. А щоб люди починали приходити, скаржитись, потрібно, щоб вони могли ідентифікувати, наприклад, що оце є ситуація домашнього насильства. Для цього потрібно проводити якісь просвітницькі заходи, для цього потрібно виділяти кошти з бюджетів, для цього потрібно, щоб на районному чи там на обласному рівні були програми. Аби налагодити систему більш ефективного впровадження реформ та усунути недоліки, представники громадських організацій розробили перелік змін та пропозицій, які внесли до резолюції. Документи з рекомендаціями передали органам місцевої влади. Юлія Хоменко, Вадим Наумчак, ТНВ. Прокуратура області оскаржила рішення апеляційного суду Вінницької області у справі Олександра Каверзіна. У листопаді довічно ув'язненого 44-річного уродженця Хмельницької області випущено з тюрми у зв'язку з захворюванням. За рішенням суду, втрата зору перешкоджає подальшому відбуванню покарання у вигляді довічного позбавлення волі. Обласна прокуратура вважає вирок суду м'яким і подала касаційну скаргу. Прокуратура області не погодилась із даним рішенням суду. У зв'язку з чим підготовлено та подано касаційну скаргу на дане судове рішення. Воно суперечить вимогам чинного законодавства, оскільки дана норма не повинна застосовуватись до осіб,
які засуджені до довічного позбавлення волі. Лише може застосовуватися до засуджених, яким призначено строкові міри покарання. Гонконг, Брізбен та новий для України Мічиган. Циркуляцію цих трьох штамів грипу в епідеміологічному сезону захворюваності на грип та гострі респіраторні інфекції прогнозує МОЗ. Яка ситуація із захворюваністю на ГРВІ у Вінниці, знають наші кореспонденти. Без суттєвих змін та ускладнень, такою є епідеміологічна ситуація в обласному центрі. Втім, сезонне захворювання все ж вклало на лікарняні ліжка вінничан. Найбільш інтенсивно хворіють школярі. Захворювання серед дітей вона перевищує в 4 рази захворюваність людей старше 60 років. На сьогоднішній день у нас привито близько 1100 пацієнтів, із них 20% – це діти. Тетяна – мама 11-річного Назара. 2 дні тому її син повернувся з плавання і поскаржився на сильний головний біль. Але потім за пару годин бачу от очі такі, знаєте, от вологі такі, як в хворої дитини. Зміряли температуру, виявилося спочатку 37,3, надвечір 38,4, вночі 39. Дитина навіть на тлі цієї високої температури вирвала. І це вже другу добу ця температура, ми її збиваємо, вона повертається. Інших ознак немає, ані кашлю, ані нежиттю немає. При перших симптомах ГРВІ медики радять інтенсивне пиття, особливо чай із малиною чи лимоном, споживання корисної їжі, а в разі високої температури одразу ж звертатися до лікаря. Нині найбільш ефективним засобом профілактики є вакцинація. Вакцинація – це є єдиний спосіб профілактики грипу. На сьогоднішній день у нас використовується вакцина «Vaxigrip». Це виробництво Sanofi Франції. Вироблення імунітету триває 2 тижні після вакцинування і діє півроку. Опитані нами вінничани до щеплень ставляться позитивно. Я відношуся позитивно, особливо що стосується маленьких діточок. І, напевно, було б краще, щоб робили. Це здоров'я, по-перше. І я думаю, що це треба робити. Однозначно, треба робити. Ну, єдине, що французькою саме останнє. У Вінниці триває дія міської програми «Стоп грип», у рамках якої мешканці можуть зробити щеплення від грипу за половину вартості вакцини. На таку програму у міській казні передбачено 2 мільйони 368 тисяч 500 гривень. Аліна Бабій, Ігор Климчук, ДНВ. У Вінниці завершують ремонтувати праву сторону мостової споруди по вулиці Чорновола. Наразі працівники підрядної організації встановлюють електроопори для контактної мережі, якою рухатимуться тролейбуси. Також облаштовують вуличне освітлення. Загалом заплановано встановити 10 опор. Сьогодні близько 9 години ранку на Київському мосту утворився затор. Сталося це через обрив електроліній. Наразі рух транспорту відновлено, на місці працюють ремонтні бригади. Через обрив електроліній вінничани на роботу добирались пішки. Щоб швидше прибрати затор, працівники з Укртрансбезпеки вручну регулювали рух. Про міні-аварію, яка сталася на Київському мосту, робітники трамвайно-тролейбусного управління на камеру коментувати відмовились, зазначивши лише, що поломка незначна і під час ремонту такого не уникнути. У середу, 22 листопада, у Вінниці проводитиметься щорічна комплексна перевірка обласної системи оповіщення, яку запускають у зв'язку з надзвичайними ситуаціями. У рамках тестування системи з 13:55 до 15:00 по місту лунатимуть електросирени та подаватиметься сигнал «Увага всім». У мерії просять зберігати спокій, займатися повсякденними справами, оскільки це буде лише тренування. Також вінничани мають знати, що почувши звуки сирени у будь-який інший день, потрібно одразу вмикати телевізор або ж радіо, де буде можливість дізнатися, яка саме небезпека загрожує місту. І це була остання інформація випуску. Стежте за розвитком подій на телеканалі «Вінтера». Я ж дякую, що дивились.